Simon said it's my name, which means I... Simon сказав, це моє ім'я. I cannot thank the organizers and creators enough. Хотіла б дуже подякувати організаторам за те, що вони створили змогу, щоб тут я могла вас подивитися. Я дуже рада побачити так багато людей, яких я дуже люблю. Дуже дякую за довіру, за мою доповідь, тому що я говорю з місця, я зараз знаходжуся в Швейцарії, в Базелі. Швейцарія на дуже зеленіша, тобто я можу говорити багато про проблеми в місцях, де трава справді зеленіша. Ну, до речі, сьогодні не приїхала сама. Отримала запрошення від організаторів в липні, і я приготувала такий малий тізер, щоб подивитися онлайн для людей, як буде виглядала ця презентація. І я думала про траву, чи вона зелена, чи не зелена. Але насправді я думала в основному про те, що який зараз стан культури в Україні, який стан цієї культури, щоб відновити цю культуру після війни. Зустріла багато чудових людей, які зараз тут знаходяться, з якими я вже поговорила, і хочу поговорити про те, що можна зробити, якщо йдеться про реконструкцію української культури після війни. Можна сказати, що Україна – це дуже небезпечна країна. Так, це, вона небезпечна, але водночас вона дивовижно гарна і креативна, і дивиться, спрямована на майбутність. Треба пам'ятати, що українська культура – це основа українського суспільства і протистояння. Це база української майбутності також, тому що вона допомагає нам уявити, що буде в майбутньому. Нам потрібно підтримати українських практиків і креаторів в Україні і за кордоном. Нам потрібно зберегти українську культуру в Україні і розвивати її. Думаю, що нам треба почати з того, що наша що 24 лютого почалася війна, і нам потрібно зрозуміти, що ми не повинні відволікати нічого. Треба нам діяти, не знаю як, але ми повинні. І ще важливіше, щоб нам треба комунікуватися з іншими громадами, зокрема громадами в небезпечних ситуаціях, як, наприклад, кримські татари. Нам потрібно робити зв'язки і обговорювати питання. Нам потрібно бути продуктивними. Ми повинні займатися актуальними темами, і які зараз відбуваються, тому що це дуже важлива перспектива. Це означає, це наша візія. Треба нам займатися актуальними справами, які зараз відбуваються. Найважливіше, щоб розвивати суспільство. І наступне питання – це едукація в сфері культури. Едукація дуже модерна і актуальна для культуральних менеджерів і кураторів, щоб підтримати українську культуру в Україні і також за кордоном. Я репрезентую музей у Львові, в якому ми розбираємося з минулого і пояснюємо його на майбутнє. Що я б не зробила, напевно, після війни, я б не знижувала коштів на культуру. Культура
дуже важлива для нашого світу. Це справа безпеки України в Україні, а також для тих, які виїхали з України. Думаю, що в роках війни і досвід насильства справляє таке, що ніхто нам не повинен казати, що нам робити. Я б сказав, найважливіша імітація. Імітація справедливості, імітація суспільства, імітація культури, імітація едукації, імітація думання. Одна з великих речей, які нам треба розвивати в Україні в майбутньому, це нове розрізнення, не постмодерне розрізнення. Сказав би, що це таке дуже класичне розрізнення між правдою і неправдою, чимось правдивим і неправдивим, якоюсь копією, імітацією. Після повномасштабного вторгнення українська культура пояснює культурному культурним знаряд пояснює, що відбувається в Україні. Ми повинні запобігати пропаганді і поширювати правду. Це одинокий шлях, щоб відновити вільну країну. Нам не потрібно боятися, що наші сусіди будуть нас атакувати. Нам не потрібно поєднувати українців і росіян сьогодні. Це дуже пронизливе для українців. По-перше. По-друге, такі спроби відволікають росіян від того, що для них потрібна найбільше для них. Вони повинні переорієнтувати Росію, щоб зробити цю країну не агресивною. Тобто, деякі спроби, що я думаю, це мужність українських захисників. Я хочу, надіюся, що українська культура після нашої перемоги збереже цю мужність думання, мужність культури, тому що мужність стосується деколонізації. Водночас я хотів би цю мужність, щоб ця мужність створила таку енергію, яка би перетворила нову українську культуру. I think this very obviously very homemade video actually. Думаю, це відео, яке зроблено вдома, зображує наші думки. Ми награли деякі хвилини цього відео між блокаутами. І це для нас дуже, дуже важливо, щоб це зробити, і не було легко, це дуже виснажило нас, але ми дуже тішимося. Я хотіла б сказати більше про цю мужність, про яку Володимир говорив. Я хотіла б подивитися на другу сторону, на другий бік цієї мужності, тобто ненависть. Минулого тижня двотигоднік польський журнал написали там про ненависть. Знаходилися там дві есеї Вія Дослєва, одна з учасниць сьогоднішнього заходу. Ненависть – це вулкан, це темність. Рано чи пізно нам треба буде говорити про ненависть, хто стосується, де вона починається, де закінчується. А ця дискусія може
відбуватися лише в українському суспільстві, коли для того час і потреба. Повинно відбуватися за наших умов, в наших словах і в наших діях. Декілька днів тому блекаути відбувалися у більшості українських містах після російських атак. Швейцарська Swiss Magazine запитала мене, щоб попросила, щоб написала статтю. Але, може, не пишіть нічого такого сумного, тому що це буде оприлюднюватися під час Різдва. Seeds from pumpkin. They clean them, they dry them, and in the spring they want to sow them. And if they do it, they believe that spring will definitely come. I also wrote about mothers who do homework assignment with their little daughters in the dark and cold bedrooms under several blankets. And there are fairy tales. Розповіла їм про матерей, які сидять в холодних кімнатах зі своїми дітьми. People fight the darkness. Люди борються з темрявою, вони борються, і вони намагаються зібрати це світло, яке залишилося, щоб ця країна знову стала світлою, а щоб ворог осліп. І я не повністю завершила цю казку. There are of course many more stories, especially now. There are so many brave people that in one way or another collect light to help and care for each other. There's so much love now that sometimes it's impossible to talk about it without tears. I cannot agree more with both Tanya and Lia. We didn't really know meaning of a lot of things in actions and feelings before February 24th. And yes, sooner or later, we need to deal. Не знали, що таке ненависть. Але тепер нам треба розуміти, що з нами відбувається. І нам треба розуміти і ненависть, і любов, які тепер з нами одночасно. Вони нас випалюють, і вони нас мають зцілити. І ми маємо з цим це зробити так, як ми хочемо, за нашими правилами. І подолати ці та інші виклики, які будуть перед нами. І мені здається, що це має статися скоріше, ніж пізніше. Катерина Яковленко сказала щойно у тому відео, що ви почали, що так насправді наше майбутнє почалося 24 лютого, і ми не можемо відкладати нічого з того, що ми можемо зробити. І майбутнє так насправді вже відбувається. І отже, я буду запрошувати сюди дуже чудових людей, які будуть виступати перед нами і ділитися своїми думками. І мені здається, що саме таким чином ми можемо подолати майбутнє, що ми будемо працювати разом. Що це означає, що майбутнє вже почалося? Чи це означає, що майбутнього немає перед нами? Чи це означає також, що немає більше майбутнього, яке є для нас вже відсторонено або якось вирішено за нас? Це також розуміє, що ми не можемо цього відкладати, що ми не можемо відкладати якісь речі на якісь кращі часи. Немає також простору, щоб робити пріоритети. Увесь час відбувається зміна суспільства і під час війни, і буде це відбувати після війни, і ніхто не зможе залишитися осторонь. І отже, нам треба збиратися разом, щоб думати і розуміти, яким чином ми можемо заповнити на налагодити знову наші культурні мережі, і ми не можемо цього відкладати на якісь пізніші терміни. І також це питання базується на такому ще одному фундаментальному питанні. Якому суспільстві ми хочемо жити? Яким суспільством ми хочемо бути? Коли я ставила ці питання моїм колегам, яких ви щойно побачили на екрані, то я насправді не думала, що буде така синхронізація у них, в їхніх відповідях, а також синхронізація з моїми власними думками. Інтенсивність та терміновість того, що все відбувається, що ми пишемо, про що ми говоримо, про нашу країну, про наше суспільство. Це все створило настільки таку сукупність ідей, настільки нас поєднало. Отже,
яким чином ми маємо думати про відбудову української культури, коли ці культурні спільноти в країні та за її межами будуть дійсно брати в цьому участь. І я прийшла до такої думки, до таких шести пунктів, якими хочу поділитися з вами сьогодні. Це бачення, інклюзивність, громадське суспільство, культура, освіта і відважність. Я почну з бачення. Так як багато колег на екрані саме про це говорили, нам треба почати довіряти нашим знанням та нашому досвіду, який вже маємо. Ми маємо власне бачення і маємо це мати. Залишити осторонь якісь такі імперативи, щось, що ми маємо відповідати якимось там золотим стандартам, демократичним принципам, які десь вже існують. І треба намагатися не дивитися на себе, як на когось, хто увесь час чогось потребує, чогось, але кому чогось увесь час не вистачає. Це не означає, що ми не повинні вчитися від інших, але також це не означає, що ми знаємо вже все найкраще. Але ці знання, цей досвід, який вже є в українському суспільстві, їх треба розвивати кожного дня. І що українські учасники почали після 2014 року, то це так насправді процес емансипації і нового проголошення своєї культури з точки зору розуміння того, що відбувається тут і тепер. І це також мрії про можливе майбутнє. І це також процес деколонізації і це також вираження і уявлення про дійсність. Я хочу, щоб ми пам'ятали про деякі речей з попередніх років. Хочу, щоб ви пам'ятали про нетворкінг, який дуже розвивався після 2014 року, про людей, які увесь час зустрічалися та розвивали свою діяльність в різних країнах, частинах країни. Хоча раніше це важко було собі уявити. Я хочу також, щоб ви пам'ятали такі історичні, архівні аспекти, щоб ви розуміли, що яким чином можна десь там подолати ці білі плями в нашій історії та культури. Ми також могли разом опрацьовувати стратегію, наприклад, підготували документ, який говорить про культуру до 2025 року. Дуже багато не було ще зроблено, але те, що було зроблено, воно надалі є. Було створено дуже багато хабів, дуже багато таких майданчиків, і це було дуже важливою частиною культурної екосистеми України протягом багатьох років. І у нас немає дуже добре, дуже багато інституцій, але тепер головний фокус на окремі колективи. Ми маємо побачити, наскільки сильними стали українські митці, і наскільки сильно вони сопротивляються пацифікації та проголошують силу культури, мистецтва. Також, що культурні інституції, вони наново себе створюють щодня. І на таких освітніх майданчиках, на таких освітніх проєктах, в шелтерах, під час в усьому, в заряджувальних пристроях, в батарейках, в усьому, що допомагає нам обслуговувати та допомагати людям. Інклюзивність. Це так насправді війна показує дуже жорстоко всі наші уязвимі місця, чутливі місця, але проявляється неймовірна щедрість, і ми її бачимо кожного дня навколо нас. А з іншого боку, війна підкреслює наші різниці, наші розриви між нами. І загалом українське суспільство і культурне суспільство має створюватися на базі інклюзивності, на базі досвіду кожної людини. І для нас ця єдність та різноманітність – це не лише приємні слова, але ми точно знаємо, як ми можемо це почувати, як ми можемо з цим працювати під час всіх майданів. А тепер під час всіх 9 місяців ми цьому навчилися. Інклюзивність має також не брати до
уваги всі меншини, які присутні в нашому суспільстві, але також всі діаспори, які тепер стали дуже активними з початку війни. Діаспори увесь час підтримують Україну під час тяжких часів. Але також ми бачимо, що є це дуже сильний голос України в різних країнах, в різних частинах світу. І можливо, ми можемо також навчитися або, наприклад, зв'язатися з нашою якоюсь чорноафриканською діаспорою, щоб ми почали переосмислювати, розуміти різні контексти, різні культурні спільноти. І через таким чином я переходжу до наступного пункту – громадянське суспільство. Один із символів цієї війни – це, звісно, буде боротьба за Довженківський центр в Києві. І пізніше ми будемо про це говорити. І з нами Олена Гончарук тут, вона також буде з нами спілкуватися про це. Але це почалося набагато раніше, перед війною, спочатку з Українським мистецьким фондом, і деякі з цих битв ми програли, деякі з них ще надалі тривають. Але чому це так важливо? І чому нам треба знову привернути на це увагу саме тепер? Тому що одна з найбільших перемог Майдану – то те, що прийняття рішень було так насправді також в руках людей. Зрозуміла політика, зрозуміле фінансування. Звісно, це ще далеко від ідеалу, але це набагато краще, ніж 2014 року це було. Також треба, щоб професіонали дедалі більше мали свою роль. І також ми одержали дуже багато фінансування, щоб створити чудові ініціативи, чудові проєкти по всій країні. Коли це почало, коли почалися проблеми, то ми всі почали все відчувати. Це і це тут йшлося передусім, щоб загалом вся екосистема громадянського суспільства функціонувала і ставало дедалі сильнішим. І загалом на рівні інституцій і на рівні загалом такої пам'яті. І стійкість, і сила різних інституцій, різних альянсів. Це так насправді підкреслює стійкість нашого суспільства. І що станеться, якщо ми це втратимо? І ми бачимо, наприклад, тут в Польщі, ми бачимо, що відбувається. Наприклад, тут в Польщі культурні інституції, вони переживають дуже велику кризу довіри. І також нам треба, наприклад, і також співпраця з закордонними партнерами, це також дуже сильна і дуже важливо, і ми це бачимо в Польщі. І я думаю, що дуже важливо, щоб ми продовжували піклуватися про наше партнерство, про розвиток наших відносин. І всі ці питання, всі ці думки, які я виразила, це все має базуватися на спільному питанні, на моєму четвертому пункті. Яким чином ми бачимо культуру? Чи ми маємо відійти від дискусій в попередніх роках? Ми почали тоді думати про те, що таке культура, навіщо культура, і треба зробити такий перелік. Де тепер перебуває культура? Що є важливішим, фінансувати армію чи фінансувати музеї? Чи важливіше створювати книжки та бібліотеки, чи фінансувати лікарні? Але ми знаємо, що це не теорія, але це наша посягнення. Денна практика. Кожного дня ми всі донатимо гроші на ЗСУ для наших колег, яких ми зовсім не знаємо. Ми передаємо гроші для людей вразливих категорій. Але також на музеї книги. І це також дійсно дуже цікаво з фандрейзингом і з книгою «Голодомор», яка була створена. Їм треба було зібрати 100 тисяч гривень на створення цієї книжки, і їм вдалося це зробити протягом декількох годин. І це сталося тому, що війна і дуже чіткі аргументи за цією війною, вони викристалізували
те, чим є культура. Вона показала, що це база нашого суспільства, що вона передбачає пам'ять, знання, досвід та постійну змінну ідентичність. Крім того, це має таку визвольну силу, утопійну силу і зрозуміння, що ми належимо до конкретної спільноти. Це так насправді має, культура має таку силу, яка визволяє, але також це є такою утопією. І саме це має виправдовувати те, що треба фінансувати культуру, фінансувати навіть тоді, коли є дуже мало зрозуміння для цього. Звісно, що культура також може призводити до зрозуміння, до покою, але це не лише найважливіше. Культура показує, чому ми надалі перебуваємо тут, навіщо ми надалі боремося. І добре мати бачення, а одночасно бути таким професіоналом. І можна розуміти, якщо хтось постраждав дуже сильно від війни, то це культурна освіта. Це передусім постраждало. І ця сфера завжди була дуже складною ще до війни. Мистецька освіта завжди була такою дуже незначною. Були якісь курси, були більше, скоріше, десь такими сферами, яким можна було навчитися десь за кордоном або на якихось додаткових курсах. Але ми розуміємо, що є дуже великий потенціал для митців, щоб вони обучали, вивчали, вчили такій культурі. І треба створювати таку чудову мережу культурних професіоналів, які мають досвід і в північноамериканських, в європейських інституціях. І вони мають досвід, який можуть перенести. І це все також дуже сильно пов'язано з Україною. І було б дуже добре, щоб ми могли їх залучати. І останній пункт, але на останні зазначення. І все це не було б можливим без відважності, без сміливості. Це має бути відвага в уявленні, в діях. Нам треба розуміти, що ми маємо бути відважними, щоб подолати радикалізм, який тепер відбувається навколо нас, але також всі ці виклики, які ми маємо тепер, які відбуваються одночасно, ми мусимо їх долати щодня, всі одночасно. І нічого не можна відкладати, нічого не можна переносити на майбутнє, тому що майбутнє відбувається вже тепер. І ми маємо привернути культурі цей утопійний, такий візіонерський сенс. І ми маємо таким пов'язати культуру в наше суспільство. І це дуже важливо, і це дуже важлива деколонізація, розуміти, уявляти, бути, діяти з того місця, де ви перебуваєте та де ви хочете бути. І тоді не важливо, де зеленіша трава, тому що це ми, хто це люди, які садять траву до війни, після війни, під час війни, і для того, щоб війна вже ніколи не відбулася. Ми думали.